Смарт-квартири для переселенців. 19 родин святкують новосілля на Київщині. Відремонтувати будинок і надати житло людям із районів, де точаться бойові дії, допомогла Польща. Як обживаються сім'ї на новому місці, бачила Валерія Глущенко. Так, я бачу, що тут три ліжка. Це дуже добре. Якраз на трьох дітей вистачить. Ну, а ми з дружиною якось там на дивані. У кімнаті є все необхідне, щоб родина вже зараз могла переїхати і жити, розповідає Валерій. Він родом із Лисичанська. Все було і робота, машина, будинок. Почав гараж будувати, не встиг критим дах побудувати. І почалась війна. Певний час Валерій з трьома дітьми та дружиною жив у Польщі. Згодом перебралися на захід України. Нині осіли на Київщині. Батьки знайшли роботу, стали винаймати однокімнатне помешкання. А згодом переселенцям держава запропонувала двокімнатну квартиру у недавно відновленому будинку. Дзвонок нам і кажуть, не бажаєте ви отримати житло? Безкоштовне, так, ну, на якийсь час, на якийсь термін. Звичайно, сказали, що бажаємо. Колись тут був гуртожиток, занедбаний, майже непридатний для життя. Це був гуртожиток на 50 людей з одним санвузлом на поверсі, в жахливому стані, з проблемами з фундаментом. Ну, але це цегляна будівля, і ми оцінили потенціал і розробили проект на 19 невеличких смарт-квартир. Це тепер вже не гуртожиток, це житло повноцінне. Квартири невеликі, 35-36 квадратних метрів, з окремим санвузлом. Ми його повністю обладнали, ми зробили кухні. Представники благодійного фонду, що взялися реконструювати приміщення, та посадовці зазначають, не всі квартири ще облаштовані меблями, але роботи тривають. Ірпінська міська рада долучилася, виділила кошти на проведення електрики. Це 300 тисяч гривень і 400 тисяч долучилися до газифікації. Плюс КП «Ірпінь Водоканал» проводили роботи з водопостачання, водовідведення своїми силами, так само це десь 200 тисяч гривень. До проєкту долучилися і міжнародні організації. Благодійний фонд із Польщі витратив на реставрацію будівлі 2,5 мільйони злотих. Це понад 20 мільйонів гривень. Разом з нашими міжнародними партнерами, з урядом Польщі, з міжнародними організаціями з Польщі, вони допомагають нам з модульними містечками. Ми їм запропонували, що в нас є приміщення, яке також можемо зробити у вигляді гуртожитка для внутрішніх переселенців. Під час відкриття оновленого будинку присутні символічно розв'язали бант, створений із українського та польського прапорів. Наша двостороння співпраця дуже важлива. Вона й надалі триватиме на рівні приватних компаній та урядів двох держав. Після перемоги, коли переселенцям уже не знадобиться тимчасове житло, ця будівля не простоюватиме пусткою, наголошують посадовці та благодійники. Тут зможуть жити родини освітян, комунальників та лікарів. Ті, в кого немає власного помешкання. Валерія Глущенко, Валентин Біліч. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».